Доброго вечора. В ефірі підсумковий інформаційний випуск. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Чим запам'ятається нам середа, 18 липня? Дивимося далі в випуску. Щодня в області знаходять артснаряди часів Другої світової війни. Як і де їх знешкоджують? Від сьогодні абітурієнтів Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького зараховують на навчання. Вершники кіноспортивного клубу Дунаєвецького району відпрацьовують дисципліни кінно-трюкового мистецтва. Вони готуються до щорічного всеукраїнського фестивалю. Запрошення з посольства Туреччини в Україні взяти участь у художній виставці отримала ткаля з Кам'янця-Подільського Юлія Степанюк. 30-річного хмельничанина, якого підозрюють у вбивстві таксиста, взяли під варту на 2 місяці. Їх він проведе у СІЗО. Таке рішення прийняв вчора Хмельницький міськрайонний суд, повідомила його прес-секретар Алла Плінська. Нагадаю, чоловіка підозрюють в умисному вбивстві. За версією слідства, 7 липня в лісосмузі в Хмельницькому районі він кілька разів вистрілив у водія таксі, який привіз його туди. Таксист помер на місці події. Кілька днів його вважали зниклим безвісти. У судовому засіданні підозрюваний пояснив, що хотів заволодіти грошима водія, аби повернути кредит. Вбивати таксиста не планував. Чоловіку висунули обвинувачення за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Якщо суд визнає провину 30-річного хмельничанина, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Артснаряд часів Другої світової війни знайшли вчора під час землерийних робіт на будівельному майданчику поблизу Хмельницького. Про це повідомив прес-секретар обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Вилучений снаряд вилучили та знешкодили. Про тих, хто працює з вибухонебезпечними предметами, далі в сюжеті. Хмельничанин Сергій Косар – заступник начальника групи з піротехнічних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Закінчив Кам'янець-Подільський військово-інженерний інститут. На запитання, чому обрав професію сапера, відповідає так. Перш за все, подобається професія. У цьому навчальному класі представлені макети вибухонебезпечних предметів. Дана колекція зразків вибухонебезпечних предметів збиралася не один рік, а саме з заснування групи піротехнічних робіт з 2004 року. Дані зразки являються часів Першої світової війни, Другої світової війни, а також сучасних боєприпасів при виконанні робіт в зоні проведення антитерористичної операції. Даний макет міни, хотів би вам дуже показати, був знайдений в Дражнянському районі. Мінометна міна калібру 37 мм, німецька, на ній ще залишилася, в якому році вона виготовлена, і німецька свастика. Що вона, це оригінальна краска і оригінальне маркування. Сергій Косар 2013 року працює в групі піротехнічних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій. За цей час, каже, знешкодив не один десяток снарядів. Найбільшу кількість боєприпасів за останні роки було знайдено в Шепетівському районі село Судилків. Це мінометних мін калібру 51 мм було знайдено на одному місці 1717 одиниць. Були транспортовані вони в місце підриву, шляхом контрольованого підриву були знищені. З початком збройного конфлікту на сході України Сергій Косар разом з колегами знешкоджував там снаряди. Також виконував завдання на складах з боєприпасами. Залучалися до виконання робіт на арсеналах Міністерства оборони, наприклад, таких як Лозова, Калинівка, Балаклія, виконували роботи з розмінування місцевості. Влітку, каже Сергій Косар, чи не щодня його підрозділ отримує заявки на знешкодження артснарядів. Знаю керівні документи, знаю тактико-технічні характеристики вибухонебезпечних предметів, виконуємо заходи безпеки, тому робота, вона є небезпечна, але ми себе обезпечуємо в будь-якому випадку, виконуючи всі заходи безпеки. Дарина Денисенко, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Від сьогодні абітурієнтів Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького зараховують на навчання. Подати оригінали документів вступники можуть до 22 липня. Вступна кампанія у виші, нагадаю, стартувала 9 липня. Моя колега Ірина Аріон спілкувалася з майбутніми курсантами. 9 ранку. Будинок культури Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Перед початком роботи мандатної комісії оголошують списки абітурієнтів, які склали вступні іспити. Сайник Андрій, чи Сайник? Є? Голосніше кажіть, ви ж в армії вже. Батьки абітурієнтів шукають прізвища своїх дітей на інформаційному стенді. Подивилися в списки, ми є в рейтингу, ми пройшли, це наша мрія, ми до неї дуже довго йшли, намагалися, і на сьогодні наша мрія здійснилась. Ми поступили на автомобільний транспорт.
на факультет, прикордонник буде захищати, керувати транспортними засобами, технологіями на кордоні. Ми закінчили Запорізький ліцей військовий, ну і склав всі іспити, пройшов комісію, склав іспити, добре, вступив в академію. Мріяв, ну, спочатку, ще з моменту вступу до ліцею. Буде прикордонник, у його дід прикордонник. Це його вибір, а я вважаю, що вибір дитини треба поважати. Це його майбутня професія. Якщо його, ну, хоче він бути військовим, захищати батьківщину, це його вибір. І, звичайно, будемо хвилюватися, як любі батьки, всі хвилюються. Скільки б років дитині не було. Саме ось тут триває наразі засідання мандатної комісії. І 23 липня ось ці дівчата та хлопці стануть курсантами Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Готувався я сильно до ФІЗО, до ЗНО готувався. Все літо майже я бігав, турнік. Вже таке облегшення трішки. Вже поступив, вже все. Урочистий такий момент і додому до курсу молодого бійця. Ілля Дісяк з Кам'янця-Подільського набрав максимальні 200 балів під час вступної кампанії до академії. Здавав українську мову, історію і англійську. У мене найвищий бал з української мови – це 197 балів. Тут не лише важливі фізичні якості, але й розумові. Марценюк. Я. Самару. Я. Кожука. Якщо ваші оригінали тут, тому в мене є всі підстави вас привітати з тим, що ви вже станете курсантами-прикордонниками, курсантами Національної академії. Я вас всіх вітаю, бажаю вам гарного навчання і стати гарними офіцерами. Цього року, за словами ректора академії Олега Шинкарука, Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького виконала державне замовлення. Рейтинговий список сформували ті, в яких найбільші бали ЗНО. Немає проблем з станом здоров'я, фізичної підготовки, а також професійно-психологічних якостей. Цього року державне замовлення збільшилось приблизно на 20% в порівнянні з минулим роком. Також, виконуючи гендерні квоти, 10% жінок ми теж набираємо. Курсантів жіночої статі буде набрано. В цьому році на одне місце в академії, залежно від спеціальності, претендували від 1 до 5 абітурієнтів. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Утричі перевищують норму хімічні та біохімічні показники в річці Случ у Красилові. Про це повідомив старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Хмельницької області Олег Ліщук. 8 липня, нагадаємо, жителі райцентру зафіксували скидання нечистот у водойму. Того ж дня працівники Держекоінспекції в області відібрали зразки води для проведення інструментально-лабораторного дослідження. Методистка Юлія Степанюк із Кам'янець-Подільського районного будинку школяра, яка виготовляє художні гобелени, поїде на художню виставку в Київ на запрошення посольства Туреччини в Україні. Це, каже майстриня, не перше запрошення від послів та урядовців інших держав. За неповний рік вона побувала на 7 міжнародних і всеукраїнських мистецьких заходах, де представляла свої ткані роботи. До київської виставки Юлія Степанюк виготовила, крім інших гобеленів, спеціальний кушадаси. Так називається одне із турецьких міст. Кушадаси – так зветься місто в Туреччині, де встановлені пам'ятники з голубами миру. Його й виткала художниця на своєму гобелені. Для мене дуже важлива участь у турецькій виставці, адже якщо я буду приймати участь в цій виставці, то мої роботи побачать люди з Туреччини, східна аудиторія. Ось, наприклад, таку гарну роботу виткала я для цієї виставки. Це назва цієї роботи – Кушадаси. Кушадаси – це назва турецького міста, де знаходиться пам'ятник Голуби Миру. До виставки, яка відкриється в Києві 10 серпня, художниця готує інші ткані роботи в стилі етно. Неначе писанка «Село», «Іриси», «Дари осені», «Народні мотиви», «Таємниця лісу». Майстриня каже, самобутні народні мотиви в роботах декоративного житкового мистецтва за кордоном цінують, зокрема у Польщі. Для поляків це мистецтво нове, вони такого не бачили, якщо чесно. У них є все, і валяння вовни привозили, і різні там вироби такі декоративні, да, різні. А ткаса вони не бачили, це для них був шок.
Частина гобеленів майстрині зараз експонується в Кам'янець-Подільському музеї на її персональній виставці. А для мотивації гуртківців районного будинку школяра опановувати народні ремесла та займатися декоративно-ужитковим мистецтвом вона і інші викладачі і методисти в серпні теж відкриють художню виставку. Майстриня каже, на міжнародний рівень зі своїми гобеленами вийшла одразу, виставивши роботи в мережі інтернет. То відчуття, що ти щось можеш, людям подобається, що ти несеш оцю красу до людей. І вони з задоволенням розглядають твої роботи, питають, а що воно, як воно, от людям хочеться. Я зрозуміла, що я хочу багато цим займатися. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Чотири веслувальники нашої області – Сергій Солтик, Микола Кушта, Руслан Шевцов та Віктор Флепчук – розпочали клубний чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракон». Цьогорічні змагання відбуваються в Угорщині. Голова Федерації каное Хмельницької області Віктор Флепчук повідомив, у цьогорічних змаганнях беруть участь 137 клубів із 43 країн світу. Це десь 6 тисяч веслувальників. Першого змагального дня Віктор Флепчук на дистанції 200 метрів у категорії «Сеньор» – це вік 40+. У човні, де веслують 20 спортсменів та перебувають рульовий і барабанщик, посів друге місце в команді. Змагання ці триватимуть до 22 липня. Вершники кінно-спортивного клубу села Іванківці Дунаєвецького району готуються до всеукраїнського фестивалю кінно-трюкового мистецтва в Києві. Він відбудеться на початку вересня. Вершники братимуть участь у 4 дисциплінах. Вершники кінно-спортивного клубу «Іванковець» Дунаєвецького району відпрацьовують жигітовку. Це одна із дисциплін всеукраїнських змагань. Крім жигітовки, учасники змагатимуться в фігурній їзді, стоячи на двох конях, стрибках, теж стоячи на двох конях, через перешкоди та вогонь. Які методи ефективно діють на коней під час вишколу, розповідає спортсменка клубу Тетяна Лаба. Тільки доброта. В поле в основному беремо хлистик для страховки, а так то ні. Тренер клубу Олександр Гуров каже, його підопічні і спортсмени, і коні на всеукраїнських фестивалях виступають кожного року і виграють, як от минулого року. Ми приїхали з Іванковець, да? З Іванковець, навіть не з Дунаєвець. От. Ми обійшли Харків, Дніпропетровськ, Чернігів, Київ, Одесу. От. Ну, а чого ж бути недовольним? Ми привезли перше і третє місце. На цьогорічні змагання до столиці поїдуть четверо вершників. Це тренер Олександр Гуров, його син теж Олександр Гуров, а також Тетяна Лаба і Вікторія Страхотінська. Тренуються спортсмени, як тільки випадає нагода. Громада чекає результати. Ну як я можу вже без місця приїхати? Я вже мусимо вигравати. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Хмельницькі авіамоделісти Андрій Мировіцький та Володимир Гереш завершили чемпіонат світу з кордових моделей у Франції на четвертому місці, повідомив керівник авіамодельного гуртка Хмельницького обласного палацу творчості дітей і юнацтва Геннадій Соколов. Завтра ми плануємо зустрітися з наставником призерів чемпіонату світу і інтерв'ю з ним ви зможете побачити в вечірніх випусках новин завтра. На цьому ми з вами прощаємося і бажаємо вам гарного вечора.